Перші випадки грипу А в Ужгороді лабораторно підтверджені. Два у дітей в обласній інфекційній лікарні повідомили. В обох нескладна форма, без ускладнень. Однак епідситуація загострюється. Карантин в обласному центрі продовжують іще на тиждень. Із 26 лютого по 5 березня. Таке рішення прийняли на сьогоднішньому засіданні протиепідемічної комісії в Ужгородській міськраді. Захворюваність по місту порівняно з минулим тижнем зросла на 15%. Більше половини хворих – діти. На 52% зріс показник госпіталізації. Разом з тим, показник захворюваності в Ужгороді все ще нижче епідемічного порогу – майже на 8%. У нас кількість осіб, котрі звернулися за цей тиждень в заклади охорони здоров'я, перевищує 1000. Вперше фактично лабораторно підтверджено циркуляцію вірусу грипу. До цього часу всі випадки, котрі реєструвалися в Ужгороді, це були випадки респіраторно-вірусних захворювань, тобто не грип. А от в дошкільних навчальних закладах Ужгорода карантин поки не запроваджують. Там продовжать обмежувальні заходи, також триватиме щоденний моніторинг стану захворюваності.